Поливали моркву, осушили річку. Жителі села Заворскло Полтавського району бояться залишитися без водойми. Кажуть, рівень води у річці Тагамлик за тиждень упав на 30 сантиметрів. Це пов'язують із роботою насосної станції для зрошування полів. Дерева викорчувані, перерито все. Стоїть запах воні, не всіма річки перерито все. Жителі села Заворскло помітили насосну станцію десь півтора тижні тому. Вона качає воду з річки Тагамлик. Місцеві вважають, саме через це водойма зміліла, а в деяких місцях вода майже зникла. Була течія, річка дійсно вела свій звичайний, як можна сказати, русло, текло. На сьогоднішній день течія припинилася, як ви бачите, вода упала. Тобто повністю знищена річка, як екологічна катастрофа. Насосна станція качає воду для поливу полів, які орендує товариство «Полтавасад». До обурених людей приїхав уповноважений представник підприємства. Олександр Яковенко каже, має дозвіл на щоденний забір 1800 кубів води. Є нормативи і є потужність цих самих, цієї самої помпи, насосу, яка забирає воду. Більше, чим вона може вибрати, вона більше ж води не вибере, розумієте? Голова Заворсклянської сільської ради В'ячеслав Сологор говорить, немає повноважень вплинути на ситуацію. Мовляв, через те, що станція розташована за межами населеного пункту. Представник товариства та жителі Заворскло домовилися, поки що насосна станція не працюватиме. Законність її роботи перевірять, зокрема, звернуться до правоохоронних органів. Щоб перевірити відповідність дій саме цього підприємства і перевірити насос, забір води, кількість води, дозволи, відповідність. І будемо потім рухати далі цю ситуацію, тому що зупинятися не можна. Якщо підприємство порушить обіцянку, жителі Заворскло блокуватимуть роботу станції. Нагадаємо, у Новосанжарському районі рівень води у річці Ворона впав на півтора метри. Ірина Соляник, Олексій Гнипа. Новини на Першому.